Меня кинули как лоха. Поки не за ґратами, але лексикон уже повністю адаптований. Віктор Янукович на прес-конференції у Москві сипав блатним жаргоном. Тим часом у Києві вирішили освятити його колишню квартиру, щоб більше ніякої нечисті. І як розрізнити її в тумані і відбити атаку ворога, навіть коли на морі майже нічого не видно? У північній частині Азовського моря пройшли особливі навчання. Наскільки злагоджено можуть діяти українські прикордонники та флот під прикриттям авіації та ППО? А також за крок до авіакатастрофи. В лондонському аеропорту Хітро літак авіакомпанії British Airways просто знесло ураганом під час посадки. Ледь торкнувшись землі, пілоти змушені були екстрено набирати висоту. Невже і це привіт від глобального потепління? Яскраві кадри та відповіді на непрості запитання сьогодні у 100 хвилинах з Оксаною Соколовою. А також найцікавіші факти тижня від Сергія Дібова. От ваші дороги. Півмільярда на дороги. Практично екстрене рішення уряду після приголомшливих аварій на Одеській трасі. Через ями на дорозі від активок просто відлітали колеса. Така ж ситуація і на ділянках траси Київ-Чоп. І це стратегічні шляхи. Що вже говорити про інші? Щойно почав сходити сніг, дороги стали темою номер один в країні. Бо мова про людське життя. Кількість жертв через аварії вже більша, ніж на фронті. За такою ситуацією чекати початку традиційного весняного ремонту навряд чи можливо. Кабмін оголосив, що цього тижня розпочнеться ямкове латання. Гроші виділили, питання в тому, як ними скористаються. Ось, приміром, мешканці Рівненщини зняли, як проводять ямковий ремонт на виїзді з Костополя. Ну, а це вже Шулявський міст в центрі Києва. Сирим асфальтом просто притрушують вибоїни. Скільки це простоїть і скільки грошей можна закатати в такий асфальт? Олександр Візгін з'ясовував, як і що ремонтуватимуть у першу чергу. Українські дороги смерті. Чому кожної весни у нас повторюється одне й те саме? Асфальт втратив свої фізичні властивості. Навіщо потрібен ямковий ремонт? Це своєрідне українське ноу-хау. Та чи є йому альтернатива? Це дорога на Нікополь. А ось і кібана посеред дороги у Вінницькій області. Це просто жесть. А це вже столиця. Картина скрізь схожа. Разом зі снігом сходить і асфальт. Знаєте, як будто там не асфальт, а льот. Він тає, тим більше з асфальтом ходить. Якістю українських доріг шоковані навіть гості з Середньої Азії. Із границі зайшли, а за дорогу заплатили. Смотрю, навіть нету дороги. Ну, я вже перший раз, більше не прийду. Все. За останні роки відремонтували 7 тисяч кілометрів доріг. Але ж їх загальна довжина – 170 тисяч. Мінімум 650 тисяч в незадовільному стані, які нам треба лагодити негайно. Сезон глобального ремонту розпочнеться навесні, а їхати треба вже зараз. Усе, що можуть запропонувати українцям, це так званий ямковий ремонт. Насправді, ямковий ремонт – це вимушений захід і таке своєрідне українське ноу-хау, яке практикується в нечисельних країнах. Поки що це єдиний спосіб, каже міністр, зробити проїзд найпроблемнішими ділянками хоча б відносно безпечним. Бо діри в асфальті – не лише привід для водійської лайки. Така дирки засипаєте. Будеш по дирках їздити, що? Але й причина загибелі людей. Це дорога державного значення Київ-Одеса поблизу села Новогригорівка на Одещині. Тут тала вода розмила ґрунт під дорожнім покриттям, через що в асфальті утворилося ціле провалля. Лише протягом доби тут сталося 8 масштабних ДТП. За оцінкою ремонтників, особливості місцевого ландшафту не врахували ще під час будівництва дороги. Коли у нас строїлася ця дорога, з насипів такі були проблеми. Її навіть змивало водою і поново сипало. Але хто знає, у скількох ще місцях схибили проєктувальники і де тала вода може розмити насип. І чим або ким за це доведеться заплатити.
Навіть пробита через яму шина – уже привід позиватися до того, на чиєму балансі дорога. Можна отримати компенсацію. Та в реальності часто буває навпаки. Водій із досвідом Юрій Романенко пробив колесо дорогою від польського кордону. Цього разу вирішив бути принциповим. За останній місяць другий раз влітаю в таку яму, і в перший раз це мені обійшлося дуже дорого. Ну, я потратив там порядка більше тисячі доларів на те, щоб мені відремонтували ходову. Однак місцева поліція замість того, щоб притягти до відповідальності дорожників, вилучила права у постраждалого. Вся вина перекладається на водителя. Яма в цьому випадку виходить нормою. Тобто яма – це нормальне стан, ти її повинен ізбігати. Оскільки ти водитель, прежде всього виноват ти. Попереду судовий процес із туманною перспективою. Комусь збитки, а комусь прибутки. Класичний бізнес по-українськи. Ями на дорозі просто попід шиномонтажем. Воістину, якби їх тут не було, їх варто було б вигадати. На СТО підтверджують, з відлигою роботи побільшало. Ну, зараз більше, тому що дороги розбиті. Так, 10 чоловік. Це за один день. Але тут плату беруть за реальну роботу. Натомість гроші, виділені на ямковий ремонт, інколи десь розчиняються. Адже ями – це справжнє джерело для корупції. Перевірити, скільки дір залатали і чим, фактично нереально. Сьогодні ми можемо залатати яму на одній ділянці, а буквально через декілька метрів вона може виникнути завтра, просто тому що старий асфальт, який там лежав, не витримує того навантаження, яке на нього падає. Водіям тільки залишається пильнувати дорогу. Навіть мобільний додаток створили про місцезнаходження дір в асфальті. Щоб предупредити своїх друзів, колег, собратів по рулю о том, що їх чекає вперед. Уявіть, тільки на київських вулицях зафіксовано понад 800 ям. Обережно, попереду яма. Про кожну з них передається повідомлення до поліції, але великого ефекту це поки не дає. Либо у нас ями появляються швидше, ніж їх чинять, либо ті, хто чинять, цим не займаються. В Укравтодорі наполягають, дороги розвалюються, бо справжнього ремонту не було подекуди ще з радянських часів. Тобто у нас сотні тисяч кілометрів дорог, які експлуатуються зверху встановлених сроків. Шляхи ж відремонтовані за останні два роки начебто в доброму стані. Підрядників тепер змушують давати гарантію. Кожен підрядчик, який виконує роботи по середньому ремонту, дає гарантію 5 років, по капітальному ремонту і реконструкції 10 років. Але важлива не тільки новенька дорога, а й те, що у неї кладуть. В південних областях ми маємо використовувати більш в'язкі бітуми для запобігання колієутворення, а в північних областях можна використовувати бітуми більш м'які та еластичні для запобігання виникнення тріщин. У спецлабораторії «Факти тижня» вже перевіряли, що ж насправді кладуть у наші траси і чи виконують обіцянки дорожники. У пошуках порушень далеко ходити не треба було. В верхньому шарі ми відмітили недостатню товщину асфальтобетонного шару. Менше, ніж проєктна товщина. А тут асфальт навіть до спецлабораторії здавати не треба. Те, що технологія порушується, зрозуміло і так. Інколи асфальт кладуть просто в калюжі. Повністю стоїть вода. Тобто ми не можемо тут зараз проводити ніяких ямкових ремонтів холодним асфальтом. Ну це ж прекрасно зрозуміло, тому що він весь вилитий. За недотримання ж технології передбачені санкції. Якщо компанія виконала роботи і під час гарантійного терміну виникли якісь проблеми з дорожнім покриттям, то, звичайно, вона має їх компенсувати. Та чи компенсує? Ось в чому питання. Підрядникам вдається оминати найсуворіші обмеження і виходити сухими з води. Є документи, в яких фірма-підрядник признає, що вона виконала неякісно і мала би усунути. Але проходить срок, ми будемо, наші завжди можновладці допомагають підрядникам. Цього року на ремонт і реконструкцію доріг з бюджету витратять понад 50 мільярдів гривень. Нарешті цього року переходимо до будівництва славнозвісної такої дороги смерті Миколаїв-Кропивницький. Вона буде виконуватися в бетоні. Це одна з перших бетонних доріг в Україні. Правда, з такими темпами для ремонту всіх проблемних доріг потрібні десятиліття. А за цей час нинішні нові дороги теж можуть почати розвалюватися. Олександр Візгін, «Факти тижня». Рухаємося далі. І у фактах тижня ви побачите. Ракета, яка розсварила Росію і США та стала причиною нової гонки озброєнь.
хто переможе у ядерному змаганні і сенсаційна заява. Чи може Україна відновити виробництво ракет середньої та малої дальності? Які ракети нам будуть потрібні для майбутнього, вирішувати будемо ми. Калібр, Посейдон і нова галюциногенна зброя. Чим лякає Кремль? Розвели як лоха. Навіщо Путін приставив охорону до Януковича? Рад вас видіти, без петлі на шиї. Як виглядав та що сказав втікач під час нового явлення народу? І доля його запасного аеродрому у Києві? Це майно, воно, по суті, нам не належить. Та чому виникають скандали з поверненням державі іншого майна Януковича і ко? Розслідування програми. Охорони немає, висить замок, але видно сліди від колес. Колектори чи бандити, якими брудними методами в українців відбирають житло та майно? Як захиститись і що за дивні смс почав отримувати наш кореспондент під час розслідування? Їжа з пробірки. Яким чином в Ізраїлі навчилися робити штучне м'ясо? Ексклюзив зі Святої Землі. Простіше кажучи, це теж саме м'ясо, але вирощене у пробірці. А також у пошуках затоплених скарбів. Субмарини із золотом нацистів. Де вони? Та чи можна їх підняти на поверхню? Гітлер віддав серію наказів секретних про евакуацію цінності Рейха. І таємниці трьох вагонів золота, вивезеного під час Другої світової з України. Піклуючись про зміцнення громадянської злагоди і підтверджуючи європейську ідентичність українського народу і незворотність європейського та євроатлантичного курсу України. Так тепер починається Конституція нашої країни. Курс на НАТО та ЄС прописаний і закріплений як незворотній. Також з основного документу прибраний пункт, який дозволяв Чорноморському флоту Росії орендувати військові бази у Криму. Цього тижня Верховна Рада України поставила крапку в історичному питанні. За президентський законопроект проголосувало 334 нардепи, конституційна більшість. Петро Порошенко, який виступав у парламенті, не стримував емоцій. Зараз, прямо зараз, під час прямої трансляції, в Кремлі дуже уважно спостерігають події з Верховної Ради. Не дочекаєтесь. Впевнені в тому, що ми продовжуємо спільні зусилля по реформуванню України. Впевнений в тому, що завдання членства в Європейському Союзі і НАТО є абсолютно реальне. І так само, як ми продемонстрували досягнення інших цілей, в які мало хто вірив, так само нашими спільними зусиллями Україна забезпечить членство в НАТО, членство в ЄС. В НАТО привітали рішення України, але безумовно шлях до реального вступу до Євросоюзу і Альянсу лежить через реформи і відчутні зміни в житті країни. Власне, це і є мета – якісно змінити життя українців і отримати гарантії безпеки. Адже сучасний світ – стає дедалі нестабільнішим. Цього тижня усі обговорюють наслідки розриву договору про ракети середньої та малої дальності. Того самого, що був підписаний у 1987 році і фактично знаменував кінець Холодної війни. Що, тепер вона повертається знову? Сполучені Штати заявили, що виходять з договору, бо Росія порушує його умови. І цього тижня надали докази, точні географічні координати і дату, коли росіяни проводили випробовування забороненої ракети. Росія традиційно заперечує очевидне. До чого це веде світ? Розбирався Андрій Борис. Ракети, які повертають світ до часів Холодної війни. У такому випадку ми обійдемо їх і за обсягом витрат, і за інноваціями. Чи Москва спровокувала нові ядерні перегони? Нова гонка озброєнь. Яке місце у цьому змаганні України? Ми вже маємо потенціал своєї ракетної зброї. І галюциногенна зброя. Що ще вигадала Росія, окрім зомбоящика? І розомнем тему опять. Це про радіоактивний пепел. Ракета 9М729. Саме через цю зброю щинило стільки галасу. За даними американської розвідки, російська розробка має радіус дії біля 2000 кілометрів. А це пряме порушення договору про ліквідацію наземних ракет малої та середньої дальності між СРСР та США.
Ця угода підписана ще у 87-му Рейганом та Горбачовим. Тоді Європа буквально кишіла ракетами подібного класу. Довіяй, но провіяй. На кожній зустрічі ви це повторяєте. You repeat that at every meeting. Наземні ракети дальністю від 500 до 5,5 тисяч кілометрів, оснащені ядерними боєголовками, були вкрай небезпечними для обох сторін. Перший, хто би їх застосував, мав повну перевагу над противником. Час підльоту до цілі 5-6 хвилин робить практично неможливим завдати удар у відповідь. Та якщо буде масирований удар, то ніяка ПРО, в принципі, не способна, ну, скажем так, в достатній степені сработать ефективно і предотвратить ефективно. Угода про ліквідацію ракет середньої та малої дальності стала предтечею закінчення холодної війни. Її скасування сьогодні ставить світ перед загрозою нової гонки озброєнь, каже воєнний експерт Микола Сунгуровський. Гонка вооружений, причому вона може вийти на неконтролюваний режим. Америка і Росія уже почали рух у цьому напрямку. Держсекретар США ще минулого тижня заявив про призупинення дії угоди. Росія поставила під загрозу інтереси безпеки Сполучених Штатів, і ми більше не можемо бути обмежені договором, у той час як Росія безсоромно його порушує. Кремль не забарився з відповіддю і теж вийшов з угоди. Для Путіна це немов стало командою ФАС, і він спустив своїх псів війни. В течение 2019-2020 годов нам необходимо розробити наземний варіант комплексу «Калібр» морського базування з крилатої ракети великої дальності. Морські ракети «Калібр» кільканадцять разів використовувала Росія для ударів по Сирії. Невже тепер подібні ракети будуть націлені на країни НАТО? У 94-му році Україна приєдналась до договору про ліквідацію ракет малої та середньої дальності. На нашій території лише ось таких установок «Піонер» було більше сотні. Ця зброя тримала у страху всю Європу. Радіус дії таких комплексів 5 тисяч кілометрів. Ракета, яка вилетіла приміром з Луцька, могла долетіти аж до португальської Мадейри. Сьогодні ж ракети, які збирається поставити на озброєння Росія, потенційно загрожують і Україні. Зараз Росія свідомо роками руйнувала цей договір. Міністр закордонних справ Павло Клімкін в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив, що Україна має себе захистити і може відновити виробництво власних ракет такого класу. У нас є досвід. У нас є відповідний інтелект, і у нас не є необхідність захищати нашу країну. Ми вже маємо потенціал сфери ракетної зброї. Які ракети нам будуть потрібні для майбутнього, вирішувати будемо ми. Інтелектуально Україна, можливо, і готова, а от фінансово – навряд, кажуть експерти. У нас є економічного потенціалу. То обладнання, яке сьогодні є на Южному, може бути, і обновляється, але не в такому кількості, не такими темпами, які потрібні для розвитку цілого класу такого оружия. У Європі заговорили про необхідність розміщення американських ракет для стримування Росії. Цю позицію активно підтримує і Польща. У наших європейських інтересах, щоб на континенті були розміщені американські війська і ракети з ядерними боєголовками. Думку поляків поділяють далеко не всі у Європі. Проти Німеччина, Австрія, Італія. Непевна позиція і у Парижа. Москва користується розбіжностями у Європейському Союзі і розміщує комплекси «Іскандер» в Калінінградській області на кордоні з ЄС. Кремль лякає Захід також іншими новітніми, іноді фейковими розробками, як-то гіперзвуковою зброєю або стратегічним безлюдним підводним апаратом «Посейдон», який називають озброєнням судного дня. Я хочу побачити, як йде робота по постановці на бойове дежурство наших нових комплексів «Кінжал», гіперзвукової ракети на воздушному носителі, «Пересвіта» бойового лазерного оружия. Він теж вже поступив у війська. А ще Росія розробляє галюциногенну зброю. Її нібито встановили на кількох фрегатах. Це спеціальний лазер, який діє на зір ворога. Викликає дезорієнтацію, запаморочення та нудоту. Так званий винахід викликав хвилю жартів в соцмережах. Галюциногенне оружие? Телевізор, що ли? Кораблі ВМФ будуть осліплять ворога красотою і величием. Жарти жартами, але гонка озброєнь може навіть перевершити часи холодної війни. Вашингтон в боргу не залишається і готує свою нову ядерну доктрину. Пентагон отримав завдання створити ядерну боєголовку з зарядом малої потужності для субмарин «Трайдент».
аби стримати Росію від використання тактичних боєголовок у конфлікті у Східній Європі. І це лише початок. До того ж, якщо у минулому сторіччі це була гонка озброєнь двох наддержав, то зараз до неї приєднуються й інші країни. Можливо, ми зможемо домовитися про іншу угоду, приєднавши до неї Китай та інших. Можливо, ні. У такому випадку ми обійдемо їх із-за обсягом витрат, із-за інноваціями. Дональд Трамп у зверненні до Конгресу недарма обмовився про Китай. Якщо Росія зі своїми ракетами загрожує союзникам у Європі, то Китай в Азії. Китай з 90-х годів приступив к накопленню большого количества, главным образом, неядерных ракет средней и меньшей дальности, высокоточных. Китай, на відміну від Росії та США, не брав на себе зобов'язання знищувати ракети малої та середньої дальності. Тепер він значно випереджає Москву та Вашингтон за цими технологіями. Окрім Китаю, подібні ракети є на озброєнні Індії, Пакистану, Північної Кореї та Ірану. Ніхто не гарантує, що ці технології, в тому числі ядерне оружие, окажуться в руках терористів. На сьогодні єдиний діючий договір, який стримує ядерні апетити Росії та США, це СНО-3, підписаний Обамою та Медведєвим. Він передбачає скорочення стратегічної ядерної зброї. Термін дії закінчується за 2 роки. Схоже, жодна сторона поки не готова до його продовження. І тоді Третя світова може стати ще ближчою. Андрій Борис, «Факти тижня». Питання національної безпеки активно коментують наші кандидати у президенти, адже до виборів залишилося 49 днів, тому ми продовжуємо нашу щотижневу рубрику «Передвиборчі факти». І цього тижня претенденти на президентську булаву запам'яталися таким. Президент Петро Порошенко оголосив про офіційний початок своєї передвиборчої кампанії. Заява зроблена на масштабному форумі «Відкритий діалог», де брали участь відомі українці, громадські діячі та лідери думок. Окреслюючи головні пріоритети своєї виборчої програми, Порошенко наголосив, що для Кремля нинішні вибори в Україні як генеральна битва, шанс повернути свій вплив. Та українці більше не дозволять, щоб в офісі українського президента сидів російський агент. Росія намагається втрутитися в наші вибори так само, як це робила при виборах в Сполучених Штатах Америки, Франції, Німеччини, як це робила під час референдумів в Британії, Нідерландах. Тепер вони всі ці технології планують задіяти в Україні. Україна, якою вона стала за останні роки, вже йому, Путіну, не по зубам точно. Українцям не потрібен президент і верховний головнокомандувач, який стане перед Кремлем на коліна. Тим часом навколо кандидатів у президенти почалися провокації та сутички. Під час зустрічі Юлії Тимошенко з виборцями у Білій церкві невідомі кинули у натовп людей димові гранати. Очевидно, хотіли спровокувати паніку та зірвати захід. Одночасно надійшло повідомлення про замінування однієї з машин, яка стояла неподалік від сцени. Але поліція спрацювала швидко і фахово. На місце одразу прибули вибухотехніки. Автомобіль евакуювали і затримали 6 провокаторів, що мали при собі ще кілька димових. Юлія Тимошенко заявила, що жодні провокації її не зупинять, і весна переможе. Якщо ми хочемо мати успішну державу, нам треба, конче треба, єднатися всім народом, а не так, як завжди. На кожні вибори нас ділять замовними, політичними, релігійними, територіальними ознаками, географічними. Нас ділять для того, щоб легше нас було голими руками брати. Або ми об'єднаємось як країна, і тоді нам по силам все. І іноді й пробачимо один одного, тому що багато у нас таких речей, за які треба один одного навіть пробачити. У штабі лідера громадянської позиції Анатолія Гриценка заявили, що виявили прослушку – 5 різних пристроїв для прослуховування. Прослушка була виявлена у кабінеті Анатолія Гриценка та в кімнаті для нарад членів команди. Керівник штабу Віктор Чумак продемонстрував її з трибуни Верховної Ради. Я хотів би звернутися до штабів всіх кандидатів в президенти, ну за виключенням діючого кандидата в президенти, тому що його охороняє цілих купа спеціальних служб, перевірити уважно все, що є навколо вас. Оці 5 пристроїв, які були знайдені в штабі кандидата в президенти Анатолія Степановича Гриценка. Це пускові пристрої, які запускають відео або аудіозапис всіх пристроїв, що можуть бути в цьому приміщенні.
В мене величезний сумнів в те, що це може поставити якась приватна правоохоронна структура. Кандидат у президенти Олександр Вілкул відвідав прифронтові райони. Спілкуючись з жителями селища Чермалик, представник опозиційного блоку партії миру та розвитку запевнив, у нього є чітка програма, як припинити конфлікт на Донбасі та відновити інфраструктуру. На це, каже, треба 6-8 місяців. Наш мирний план – це прямі переговори з США і з Росією для прийняття совмісної резолюції Совбеза ООН. Ввод миротворства, временная администрация на неподконтрольных территориях, выборы по украинскому законодательству с участием украинских политических партий и реинтеграция. За 6-8 месяцев мы забудем про войну, как про страшный сон. Команда Володимира Зеленського цього тижня зіткнулася не лише з шанувальниками, а й з опонентами. У Львові, де у студії «Квартал 95» був запланований концерт, відбулася акція протесту учасників АТО та правого сектору. Після короткої, але емоційної розмови усі розійшлися миром. Крим наш, український, ви що? Тільки український. Крим, Україна, Донбас, Україна. А як може бути по-іншому? Цієї п'ятниці ЦВК завершила реєстрацію кандидатів у президенти. Участь у виборах візьмуть 44 кандидати. Це рекордна для України кількість претендентів на головну посаду країни. Вибори до Верховної Ради відбудуться восени, але депутати уже зараз демонструють – вони з народом. Парламентарів зацікавили тарифи на комуналку. Чи обґрунтовані ці ціни? Це перевірить спеціальна комісія, створення якої Рада анонсує наступного тижня. Ось тільки в той же час у парламенті зареєстрували законопроект, який дозволяє продавати газові борги українців третім особам. Тобто колекторам. А як вони ці борги вибивають, ми вже не раз бачили. Що робити, аби через 1000 гривень кредиту не втратити квартиру, розкаже Володимир Соколов. Телефонні залякування, приниження в соцмережах та погрози колегам по роботі. Як фінансові установи вибивають борги з українців? Серйозно було сказано, ми тобі переламаємо ноги. За якими шахрайськими схемами та якими методами віджимають квартири? Приїжджають по 8, по 10 чоловік, без рішення суду, без виконавчої служби. І чому держава це не контролює? Все віддано на откуп свободному ринку. Ми зібрали реальні історії тих, хто пережив атаки колекторів. І дамо кілька порад, як від них захиститись. Інеса Стефанська вже другий місяць не може спати вночі. Після того, як в її квартиру вломилось 15 тітушок. Мене ніхто не став слухати, вони просто почали вишибати замки. Тут я встигла ключ вийняти, тому що... Хоть тут успіла, щоб вони не вишибли стіни. Увірвавшись до оселі, чоловіки почали нишпорити по шухлядах, пакувати цінні речі в мішки та вимагати повернути неіснуючий борг. Сказали, що тепер вони – власники її квартири, яку купили на аукціоні. Викупили вони мене за 110 тисяч гривень. Прийшла бумага від них – дайте нам 50 тисяч доларів. То есть, несмотря на то, что есть решение судов, да. Дальше это было хуже. Они пошли к черному регистратору и переписали мое имущество. Відбити атаку вдалося лише завдяки групі підтримки з громадської організації «Взаємодопомога», яку жінка встигла повідомити, а також працівникам поліції, який пов'язали братків. Так, працює поліція. Щоправда, такий хеппі-енд швидше рідкість. Адже якщо в обох сторін є документи на право власності, поліція вмиває руки. Мовляв, розбирайтеся у суді. А наші суди, як відомо, найсправедливіші в світі. Жалуватися кому-то, нікому жалуватися. Відтак людей, як ось цю жіночку разом з дитиною, колектори просто викинули на вулицю. В Україні плохо з реєстром недвіжимості. І зараз змінення в нотаріаті ухудшили цю ситуацію. То есть сейчас стало гораздо проще потерять свою квартиру. И не лише квартиру, а и бизнес, на який ви брали кредит. В связи с тем, что много банков сейчас на стадии ликвидации, они продают долги через фонд гарантированных вкладов на разные финансовые установки, на коллекторов, грубо говоря. А те в незаконный способ начинают переоформлять на себя квартиры, имущество.
Історія Олени Лазуткіної не менш приголомшлива. Жінка взяла кредит на ось це підвальне приміщення, в якому створила успішний книжковий магазин. Своєчасно платила протягом 10 років, аж доки її банк не луснув. Із 250 тисяч доларів я оставалась должна 400 тисяч гривен. Після ліквідації банку все його майно разом з боргом Олени перейшло до фонду гарантування вкладів фізичних осіб. І півтора року не мало правонаступника, стверджує її адвокат. Тобто, ви розумієте, в чому проблема? Заплатити фонду гарантування вкладів, розрахуватися за борг я не можу, тому що у них зовсім інші завдання. Поки борг не отримав нового власника, питання, куди розраховуватися? Згодом борг жінки викуповує фінансова установа. От тільки рахунок їй виставляє вже втричі більший. Когда я спросила, каким образом могло вообще это случиться, мне показали очень странные бумажки, которые ничем не подкреплены. А далі усе за відпрацьованою схемою. Поки Олена зі своїм адвокатом добивалася правди в суді, колектори захопили її магазин. А оскільки швидко продати приміщення не змогли, здали в оренду, заробляючи чималенькі гроші. Здравствуйте. Меня зовут Лазуткина Алена, я являюсь законным владельцем данного помещения. Однак тепер це роками можна доводити у судах. Хоча, як стверджують фахівці, без судового рішення в Україні не можна забирати майно. Але ж забирають, причому цілком легальні факторингові компанії. А незаконно получить ліцензію фінансової компанії елементарно, тому що це регулює Нацкомфінпослуг, а не Національний банк. Є фінансові компанії, які спеціально створені для того, щоб відбирати квартири, відбирати імущество. Втратити нині квартиру можна навіть за 1000 гривень кредиту, який ви взяли, скажімо, на купівлю мобільного телефону, але вчасно не повернули. У схожу історію нещодавно потрапив син киянки Ірини, яка попросила не показувати її обличчя, оскільки боїться колекторів. Я виходжу на роботу, я оглядуюсь, я заглядую в глазок, тому що серйозно було сказано, ми тобі переламаємо ноги, і ми твоєму сину теж переламаємо ноги. Ти хочеш жити? Якщо хочеш жити, то плати. Її син через інтернет під 600% річних набрав 15 мікрокредитів. Кожен наступний брав, щоб погасити попередній. У підсумку сума з кількох тисяч гривень виросла до кількох сотень тисяч. Тож колектори тепер погрожують і вдень, і вночі. Причому не лише їй чи сину, а й колегам по роботі. Одній жінці, якій дзвонили, сказали, що ми і к вам приїдемо домой, і ви будете за неї платити ці долги. Причому назвали її адрес. Вона позвонила ко мені і говорить, а чому це ти? Мою адресу дала. Я говорю, я не давала ваш адрес. І такі методи вибивання боргів стали масовими по країні. Телефонують сусідам, набридають родичам, принижують у соцмережах. Причому я це відчув на собі. Щойно почав готувати сюжет про незаконне віджимання квартир, як мені на телефон почали надходити дивні смски з вимогою погасити неіснуючий борг. Поки що, правда, без погроз. Отже, колектори не гребують жодними методами, якщо це стосується, звісно, простих українців, які не мають впливових друзів, охорони та адвокатів. Хоча найбільші боржники в Україні зовсім не власники дешевих квартир у Хрущівках, стверджують колишні банкіри. У нас дуже багато випадків, коли справжні мультимільйонери, а то й мільярдери, маючи кредити 100 мільйонів, і мільярд, нічого не віддають, продовжують собі нормально дихати, їздити чи в парламент ходити. Аби не втратити єдине житло, Інеса Стефанська тепер боїться залишати квартиру. У нас, будемо говорити, в сім'ї образувалася черєдність. Тобто, либо мій муж відпрошується з роботи, либо я прошу дочь, либо я прошу зятя, і ми отак от міняємося. Забирати ж майно за законом у нас може лише державна виконавча служба за рішенням суду. І аж ніяк не колектори. Але якщо вже вони до вас завітали, домой мене пустите! Фахівці дають кілька порад. Через юристів налагодити якісь судові арести,
на ваше имущество, для того, чтобы та финансовая установа, которая у вас, скажем так, незаконно переоформила на себя, не могла дальше перепродать вторым и третьим лицам. А ще радять записувати телефонні дзвінки з погрозами і звертатися до поліції із заявою про вимагання. Якщо ж вашу квартиру вдираються, телефонувати до поліції і терміново звертатися до громадських організацій, таких як «Антиколектор» або «Взаємодопомога». Володимир Соколов, «Факти тижня». Манту мочити можна, а Уляну Супрун – ні. Плакат у вітрині одного зі столичних магазинів. Спроба зняти з посади очільницю Міністерства охорони здоров'я здійсняла цілу хвилю. Сотні публікацій в соцмережах, заяви громадських діячів, політиків, можновладців – такої креативної масштабної підтримки не мав жоден український чиновник. А все після того, як суд вирішив заборонити Уляні Супрун виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Я бачу тренд, що звинувачують тих, хто хоче щось змінити. Борються проти тих, хто змінює, а не проти тих, хто довів це все до такого стану. Позов до суду проти пані Супрун подав нардеп від радикальної партії Ігор Мосійчук. Той самий, якого 3 роки тому гучно затримувало у Верховній Раді. Ну, після того, як ГПУ показала кіно, в якому невідомі люди просили у Мосійчука порішати питання, а він називав депутатські розцінки. 100 000 гривень нести треба, мінімум, для отримання ліцензії. Я тобі допоможу по кар'єрі. Я тебе прикрию, навіть якщо ти почнеш видобуток, але паралельно будеш робити документи. Тоді Ігоря Мосійчука обвинуватили в отриманні хабара в 500 000. Але за рік суди усе це відмінили, а ГПУ відкликала клопотання про арешт. Нардеп повернувся до своїх обов'язків і ось перейнявся здоров'ям українців. Він критикує Супрун за медичну реформу, а причину позову пояснює ось так. А юридичний аспект дуже простий. Порушення порядку призначення на посаду абсолютно незаконне. І подвійне громадянство. Так як пані Уляна Супрун не здала свого, не відмовилася від свого американського громадянства, чим порушила закон. Більше того, в мене є внутрішня інформація з посольства Сполучених Штатів. Їй там кажуть, не виходьте з американського громадянства, бо на вас є політичний тиск і воно вам допомагає встояти від політичного тиску. Ну, треба сказати, що питання про американський паспорт пані Супрун випливало вже не раз, були і звернення до суду, але все це не заважало чиновниці працювати. Аж поки не виник оцей нинішній позов до окружного суду Києва. Той самий суд каже, що Насіров не має подвійного громадянства, коли британці говорять, що має, і повертає його на посаду. І той самий суд знімає з посади Супрун. Безумство. Експерти увесь тиждень шукали причини такого рішення. Що це може бути? Вибори? Бажання провести якусь свою людину? Чиїсь зламані схеми? Важливо врахувати, що в медичній реформі, яка зі скрипом розвертається в країні, серйозна рубка поміж фармацевтів. 40% ліків для держустанов тепер закуповується через міжнародні організації, і купа вітчизняних компаній залишаються поза грою. Це теж може бути вагомою причиною. Дуже легко порівняти. Наприклад, центральні програми закуповуються міжнародними організаціями. ЮНІСЕФ, ПРООН, величезними організаціями з ім'ям на весь світ. А регіональні закупівлі відбуваються по старій процедурі. Різниця в рази на ціні, ті самі препарати. Повернути схеми. Очевидно, тому що, розумієте, коли проводиться реформа, будуються нові інституції, дуже важливий лідер цих реформ. Тобто людина, яка пхає ці реформи. Тому що очевидно, що медичну реформу пхає ця людина. Якщо її вибити, то вона, ця реформа, зупиниться. 100%. Цікаво, що з юридичної точки зору суд мав підстави. Бо міністри в Україні призначаються парламентом, а Уляна Супрун призначена розпорядженням прем'єр-міністра. Виконувати обов'язки тимчасово. Але не вказано, наскільки конкретно часу. За 2 роки її роботи неодноразово говорилося, що треба прибрати приставку ВО, винести питання про призначення Супрун до Верховної Ради, але не виносили, бо знали, що не зберуть голосів. Надто багато інтересів у медичній галузі.
А тим більше напередодні виборів. Поки ж прем'єр Володимир Гройсман заявив, що уряд буде оскаржувати судове рішення. І ми обов'язково будемо відстоювати правду в судах. Ще вчора я дав доручення і Мін'юсту, і секретаріату уряду підготувати відповідні звернення до суду для того, щоб відновити справедливість. І ми будемо за це боротися. Ну, Володимир Гройсман і раніше заявляв, що він не здасть Супрун, бо вважає, що вона реально рухає медичну реформу. Ну, і за останніми даними Сергію, в парламенті вже почали збирати голоси за все-таки голосування Супрун на посаду міністра. Ну, у будь-якому разі, Оксана, Супрун залишається аж першим заступником. До того ж, ситуація може змінитися вже завтра, коли суд розгляне апеляцію Кабміну. Чим це закінчиться, розкажемо наступного тижня, а поки що головні факти цього вікенду. Жорстке затримання у Києві біля приміщення Подільського райвідділку поліції. Люди у формі побили активістів. Особливою жорстокістю відзначився чоловік у цивільному. Затримано 40 людей, вони представники групи Сі-14. Версії, що сталося, кардинально різні. Відомо, що за кілька годин до цих подій на мітингу Юлії Тимошенко копи затримали 10 активістів з плакатами щодо справи Катерини Гандзюк. Згодом їх відпустили, однак чоловіки вимагали повернути особисті речі, через що й виник конфлікт. А ось люди у формі стверджують, була спроба захоплення приміщення райвідділку. У затриманих вилучена зброя. Поліція відкрила одразу 3 кримінальних провадження щодо активістів. Натомість слідчі Державного бюро розслідувань порушили справу проти самих поліцейських за перевищення службових повноважень. У Лондоні літак авіакомпанії British Airways не зміг приземлитися в аеропорту Хітроу. Борт уже торкнувся смуги, але через сильний порив вітру його добряче хитнуло, і лайнер почав екстрено набирати висоту. Курйоз із президентом Венесуели. Під час прес-конференції Ніколаса Мадуро у приміщенні зникло світло, що добряче наполохало його охорону. Такими, Оксана, були головні факти вікенду. А головний сюрприз тижня – нова поява на публіці Віктора Януковича. Президент Тікач дав прес-конференцію у Москві. Та це не він дав, це у Кремлі дали відмашку. Ти звернула увагу, що його привезли на машині з мигалками? В автозаку? Елітному. Он, подивись на задньому плані, ще й поліцейське авто. Ну, більше схоже не на кортеж, а на конвой. А от Віктор Федич на прес-конференції сказав, що він абсолютно вільний в своєму пересуванні, може їздити куди захоче. Ну, чого ж не їздить? Ми тут його в Україні чекаємо. Може, йому травма ноги заважає? Яку він начебто отримав під час гри в теніс і через це не зміг виступити у суді? До речі, на прес-конференції він вперше пояснив, що там сталося насправді. Ну, а краще це не переказувати, а просто послухати зараз. Раннім утром був проливний дощ, було одєто відкрите вікно. Водичка залетела на кожу. И прямо во время тренировки я очень серьезно подскользнулся. И упал там эти были лавочки деревянные. Ну, сейчас уже все хорошо, Виктор деревянные. От не щастить людині, розумієш? То вінок на голову впаде, то двері парламенті прищемлять, то тепер в Росії не щастить. Ой, Оксана, ну не знаю. От у порівнянні з попередніми прес-конференціями Янукович виглядав, ну, дуже щасливим. Ти, до речі, звернула увагу на його просто білосніжну голівудську посмішку, 100% поставив собі нові зуби. Але, знаєш, скільки оцей фасад не рихтує, нутро воно все одно не зміни. Ми зібрали фрази, отакі фразочки, репліки, які він кидав на цій прес-конференції. Ну, знаєте, тут просто з цієї пісні слів не викинеш, послухай. Мене кинули, як лоха, і, як кажуть, цієї гоп-компанії. Може бути місячишка, може бути півтора. Пословиця така, знаєте, як прокурор говорив, да? Рад вас видеть без петлі на шиї. І радикали самих различних мастей. Це просто оця блатняк, оце, він, ну, просто лізе з нього. Так йому ж тепер офіційно можна, Янукович же термін отримав. Тільки хто його посадить? Він же пам'ятник. Ну, пам'ятник безкарності. Ну, принаймні, станом на зараз, тому що вже навіть навколо майна Януковича відбуваються якісь дивні речі. І навколо майна його соратників. От навіщо суд зняв арешт з квартир та землі екс-міністра внутрішніх справ Захарченка? І кому передали у власність елітне житло Януковича і знаменитий вертолітний майданчик? Розслідування Веніаміна Трубачова.
Гроші Януковича, де вони і чи будуть повернуті? Повернення активів Януковича перетворилося в мильну бульбашку. Вертолітний майданчик президента-втікача. Кому він належить зараз? Ця кампанія пов'язана з оточенням колишнього президента Януковича. Скандал з Межигір'ям. Хто хоче забрати резиденцію? Як у нас в народі кажуть, хотіли порішати. Що сказав сам Янукович? Мене кинули, як лоха. Та як люди з його оточення повертають своє майно? Судова тяганина триває навколо комплексу «Парковий», більше відомий як вертолітний майданчик Януковича. Зараз тут ніхто не літає та навіть сніг не розчищають, але цей об'єкт – ласий шматочок у центрі Києва, який постійно переходить з одних рук в інші. На це майно суд ще у 2017 році наклав арешт, а потім передав в управління Київській міській адміністрації. Оскільки нам його вже віддали в управління, то нам мають або забезпечити безпосередньо нормальні умови для його, для того, щоб ним управляти, або відповідним чином був цей договір розірваний. Це майно, воно, по суті, нам не належить. І ось цього тижня вже інший суд вирішив повернути управління майданчиком комерційній компанії. У мерії це називають реваншем людей Януковича. Це фактично намагання повернути цієї власності Януковича. Ну, бо воно повертається цій компанії, якій воно належало. Тому тут паралелі відповідним чином проводяться. Володіє цим комплексом компанія «Амадеус», представник якої усі звинувачення відкидає. Судові розбірки пов'язують з бажанням людей, наближених до влади, забрати комплекс з вертолітним майданчиком у власні руки. Має щось передатися назад Віктору Януковичу. Це є абсолютною неправдою, тому що ніколи тут Віктор Янукович нічим не користувався. Судовий пінг-понг, схоже, триватиме і далі. Прокуратура під кінець тижня знову пішла у наступ. Київська міська прокуратура підготувала апеляційну скаргу на це рішення і подає відповідно для того, щоб повернути назад в київській громаді цей об'єкт. А ось арештовану квартиру, де був офіційно зареєстрований Янукович, на Оболонській набережній у Києві, вже передали керуючій компанії. Приміщення, ну, чесно кажучи, воно не обжите, тут таке відчуття, що тут ніхто ніколи не жив. Тепер це помешкання здаватимуть в оренду. Суму поки не озвучили, але це буде точно не дешево. Все ж таки 240 квадратних метрів, мармурова підлога та позолота на стінах. Колишня резиденція Януковича Межигір'я. Вже 5 років знаходиться тут музей корупції. Але до сих пір цей об'єкт перебуває без належного юридичного статусу. Тривають суди. Більше того, держава не може або не хоче обрати компанію, яка взяла Межигір'я у своє управління. Конкурс на керуючого резиденцію закінчився гучним скандалом. Перемогла компанія «Атлант Девелоп» з дуже сумнівним походженням. Це «Атлант Девелоп» – це фірма зі статутним капіталом у 1000 гривень, що може говорити про ознаки ефективності. Власником цієї фірми є фельдшер з Білої церкви, який працює в військовій частині. Громадські активісти підозрюють, що за фіктивними фірмами можуть ховатись люди Януковича. Туди може зайти тільки фірма, яка допоможе Януковичу або його людям, близьким до нього, повернути те, що там все ще залишилось. Тому що бізнес-привабливість там наближається насправді до нуля. Після розголосу у пресі у Нацагентстві з розшуку та управління активами, яке проводило конкурс, швидко вирішили його продовжити до кінця лютого. Подальші засідання тендерного комітету, де розглядатимуться питання відбору конкурсного управителя на Межигір'я, ми заздалегідь їх анонсуватимемо. Зараз за Межигір'ям доглядає громадська організація. Її керівник каже, не допустить реваншу, аби люди з оточення Януковича повернулися до резиденції. Збережена величезна кількість майна на мільярди, там десяток мільярдів гривень. Ті, хто вже був на Межигір'ї, бачили, то всі згідні з тим, що був Національний парк Межигір'я. Найбільшою популярністю тут користується зоопарк президента-втікача. Відвідувачі особливо люблять дивитися на страусів. На сьогоднішній день у нас 6 дорослих страусів і ще там 2 маленьких. Ну, це я говорю про великих африканських, а взагалі ще є Емо, Нанду. Сам Янукович після затяжної паузи цього тижня несподівано з'явився на публіці. Він зібрав у Москві прес-конференцію. Должны работать якісь правила, якісь принципи, якісь закони. Про свої гроші та майно, яке поступово забирають у державну власність, Янукович не сказав ані слова, але глибока образа відчувається. Мене кинули, як лоха. Знаєте, ну як?
Как можно к этому относиться? Поплічники Януковича – Азаров, Курченко, Клименко, Ставицький, брати Клюєви – можуть також спати спокійно. Їх гроші та активи за 5 років так і не повернуті державі. Печерський суд Києва зняв арешт із майна Захарченка. Колишньому міністру внутрішніх справ часів Януковича повернули 20 земельних ділянок і 3 будинки. Зокрема, і цей величезний маєток у селі Романків поблизу Києва. Будинок з заклеєними вікнами, схоже, тут ніхто не живе. За величезним парканом видно лише частину території. Охорони немає, висить замок, але до будинку все ж таки під'їжджають машини, тому що видно сліди від колес. У Захарченка серйозна юридична підтримка, а держава чомусь кволо займається поверненням награбованих активів. Ну не може під арештом або в рамках кримінального розслідування знаходитись там суб'єкти або певні об'єкти, активи протягом 5 років. Чому ж кримінальні справи так довго припадають пилом в судових кабінетах? Чому так стається? Тому що, по-перше, суди не реформовані, по-друге, органи прокуратури не реформовані, по-третє, існують певні політичні домовленості. Ніяких домовленостей, каже генпрокурор Луценко. ГПУ звернеться до суду з вимогою знову арештувати майно Захарченка. Ми маємо справу з одної з офшорних компаній, яка, за даними слідства, є причетною до Захарченка. На завершальній стадії, запевняє генпрокурор, справи і проти інших членів так званої сім'ї. Заочно відбуваються процедури щодо Ставицького, Клименка, Арбузова. Він просто знаходиться на стадії ознайомлення з матеріалами. Також в фінальній стадії завершення досудового слідства знаходяться справи Азарова та Корченка. У Центрі протидії корупції словам генпрокурора особливо не вірять. Тут чекають на реальні результати. Зараз тривають судові процеси. Вони на рівні Верховного суду України. Коли офшорні компанії, у яких конфіскували гроші, оскаржують цю конфіскацію. І вони мають досить серйозні підстави виграти це оскарження, якщо не в українських судах, то в Європейському суді з прав людини. Гроші Януковича та його оточення не повернуті до держказни не тільки з українських рахунків, а й закордонних. Європейці вже не вірять тільки словам українських правоохоронців. Вони вимагають доказів провини колишніх політиків. З-за кордону реальна сума повернутих коштів – це близько 500 тисяч доларів. Найбільшим здобутком поки що залишається конфіскація 1,5 мільярда доларів грошей Януковича. Вони знаходились на рахунках різних фіктивних компаній в українських банках. Веніамін Трубачов, «Факти тижня». Легалізація марихуани. Чи можлива вона в Україні? Стародавні рецепти з коноплі. Розкажу після реклами. Їжа майбутнього. Чи можна отримувати харчі із пробірки? На смак це дуже близько до яловичини. Та яким чином в Ізраїлі навчилися робити штучне м'ясо? Ми побували у закритій лабораторії «Ексклюзив» зі Святої Землі. Те ж саме м'ясо, але вирощене у пробірці. Так горить майже 10 тонн кокаїну. Його палять поліцейські невеличкої острівної країни Кабо-Верде, що знаходиться неподалік Африки. Минулого тижня вони затримали російських моряків з рекордною партією наркотика – 9,5 тонн. Моряки знаходилися на борту судна, що йшло під прапором Панами з Південної Америки, відомої своїми наркокартелями, в Марокко. Ну, взагалі-то заходити в порт Кабо-Верде вони не планували, але були змушені, бо на борту від невідомої хвороби помер один з моряків. На березі їх і накрила поліція, була приголомшена масштабами нарковантажу. А от поліція Португалії цього тижня заарештувала вже українських моряків на борту іншого судна під панамським прапором. Вони перевозили 2,5 тонни кокаїну на суму 143 мільйона доларів. Взагалі спецоперації із затримання наркокур'єрів відбуваються практично щотижня. Та великі гроші все одно роблять свою справу. ООН ще в 2011-му визнала, що силовими методами це не подолати. Один зі шляхів – це декриміналізація наркотиків. Легких. Мова насамперед про легалізацію марихуани. За останні роки це зробили десятки країн світу.
Застосування канабісу частково дозволено у Бразилії, Ямайці, Іспанії, Португалії, Італії, Німеччині, Грузії, Нідерландах. З листопада цього року у Великобританії. У Сполучених Штатах застосування канабісу в медичних цілях, фактично для знеболювання, дозволено в 33 штатах з 50, там, де заборонено, ці штати позначені червоним. Саме задля лікування хочуть дозволити марихуану і в Україні. І виконуючи обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун це підтримує. Конопля взагалі традиційна українська рослина. Чого тільки не робили з неї здавна наші пращури. І це не має жодного стосунку до наркоманії. Наші колеги з проєкту «Прорвемось» знайшли унікальних знавців давніх рецептів. Торт, бутерброди, сир, молоко – стіл, як в турецькому all-inclusive. Ігор Олексійович, прошу вас, откушайте. Боже, бусу. От лише за продукт, з якого зроблені усі ці страви, мінімум штраф, а то і взагалі тюрма. Бо головний інгредієнт у цих смаколиках – канабіс. Ось це конопляний сир, це хліб з конопляною ікрою, це халва і конопляне молочко. Та це не наркоманська сходка, а засідання серйозних вчених мужів, мета яких – повернути добре ім'я одній з найдревніших українських культур – конопля. В Глухові все-таки створити найбільший в Європі конопляний лабіринт. Бо те, що для одних дурман трава, для інших спосіб прорватися з глухої економічної кризи. Як мінімум у Глухові. За розвиття коноплеводства, Ігор Олексійович. Я солоха молодого з ума розуму звела. Вона вже звела з розуму не одну сотню чоловіків. Чому туди? Під опікою одного з найвідоміших українських продюсерів. Та минулого літа Володимир Бебешко мало не поставив на співпраці з Солохою хрест. Побили горщики через вбрання для нового кліпу. Справжня українська господиня. Бебешко хотів на розкішні форми накинути шубу з молодого пестя. А вона, як і багато зіркових колег, сказала рішуче ні вбивству тварин. І оголосила війну натуральному хутру. Зараз, по-перше, всі вже відомі дизайнери відмовилися від хутра. Це і там Карло Герфельд, Армані. Здавалося б, після скандалу кар'єрі кінець. Та Солоха несподівано знайшла вихід. Рішила спробувати вирощувати коноплю в цілях отримання текстиля. Первоначально виходить от таке волокно, його причосують до от такого стану. Древня технологія виробництва штучного хутра з натуральної коноплі. Люди, які відвідували Амстердам, вони, мабуть, такі будуть: о, підемо сюди, купимо хутро. Хутро там на шматочки розірвемо і буде нам запас на весь рік. Всі наче подуріли від тієї трави. Конопля використовувалась, ну, як мінімум 10 тисяч років. Либо як продукт питання, либо для каких-то культових собраній. Ви тільки подивіться, що робиться, приміром, в Канаді. Поліція Канади обнаружила плантацію марихуани. Охороняємо 13 чорними медведями. Депутати цієї країни наважились легалізувати траву. Аналогічно свого часу вчинив Уругвай. Часткова легалізація є у Чехії, Грузії. А в Польщі, Хорватії, Греції і деяких штатах Америки канабіс дозволено вживати в медичних цілях. Посіяла баба конопель, конопель. Це не гімн фанатів марихуани, а старовинна народна пісня, яку рокабілі гурт просто трішечки адаптував для сучасного слухача. Додали трошки своїх слів і змінили мотив. І воно вийшло прикольно, якби, і класно. Та є одне але. Коноплі в Україні сіяли не для якихось там растаманів. Самі лучші землі завжди виділялись кілька соток під коноплю. Чому? Сімочка кормить. Листья соцветия всегда использовались в качестве терапевтического средства. Волокна из них ткали. Все это в Украине издревле использовалось. И не лише в Украине. Пахнет пивом. В составе есть конопля. По крайней мере, ее туда добавляют литовцы. Наши друзья-литовцы, виявляється, на зло скептичним гастроентерологам почали додавати коноплі у купу продуктів. Конопляная семечка, она самая ценная, потому что она усваивается все белки, все омега-кислоты.
всі вітаміни. У Едгара Бабанова свій дієтичний прорив. Диво піло для щоденного раціону. 4 столові ложки галущених сім'ян і заливаємо водою грам 4. Колись за цей рецепт його таки пов'язали на батьківщині в Литві. Цвіток житті, да? Дерево житті. Запідозрили наркокримінал, а він же за традиції боровся, що у Литві так само, як і в Україні, здавна панували. Це зроблено із технічної коноплі. В ньому нету ніяких тих наркотичних чортиків, які всі бояться. Та незаслужено обвинуваченого голими руками не візьмеш. Роки судових тяжб, і він таки добився не просто виправдання, легалізації від уряду усіх технічних сортів. В течение 3 років це дуже виріс отрасль. Дуже серйозно. Будуть мільйонні інвестиції. В українських коноплярів ця війна ще попереду. Перший раз були насмішки. Коноплю в школу принесли, не боїшся, якщо зараз поліція приїде. Хто знає, що варить за зачиненими дверима сім'я позаштатних співробітників Глухівського інституту луб'яних культур. Ми до сих пор оформляємо ліцензію на вирощування технічних посівів коноплі. Міліція у нас ще не способна відрізняти технічну коноплю і медицинську. А поки стражі порядку розбираються, каравани з промисловою коноплею йдуть. Причому прорвалися наші вже й на експорт. Селекціонери Франції признають, що наша селекційна школа дійсно впереді планети всієї. Тобто наш канабіс найкращий у світі. Щоправда, наркоманам всяким втіха від цього мала. Люди, які мають свій кримінальний бізнес, їм вистачає зірвати одного листочка, потерти його в руках і зрозуміти, що це ті коноплі, які для їх не цікаві. Зате цікаві для цієї пари. Був розрив отношений, винужденний, як говориться, не спасло нічого, ні здравий смисл, ні дієті. Конфлікти спричиняла перш за все відсутність власного житла. Якось після перекуру з колегами Сережу осінило. Прорвемось. Канабіс або конопля, як я раз назвав. На самом деле, ми строїтелі забрали всього лиш стебель з этой коноплі. Якщо з нею і одяг шиють, в їжу додають, то може і за цеглу теж піде. Гліна холодна, пінопласт вредний, вата намокає. Це ідеальний варіант. Сказано, зроблено. Тепер Сергія унікальна, ну а головне своя розкішна конопляна хата. Наверное, в этом домі весело. Я вам скажу, що якщо знаходитися довго в центрі, часика півтора, то відчувається ефект уже. Головне, у такому будинку не влаштувати пожежу, а то на запах усі любителі травки набіжать. Може бути, половина сусідів спеціально би даже не визвали ніяких пожарних. Щоправда, фахівці і тут соломку підстелили. Ну, этот матеріал содержить известь, і от вона йому не дає вообще, в принципі, даже воспламінятися. Словом, хочеш прорватися до світлого майбутнього, зазирни в минуле. Часто саме там найцінніші рецепти. Сергій Смальчук, спеціально для «Фактів тижня». Цього тижня не стало Сергія Юрського. Відомий актор помер у Москві на 84-му році життя. Ми пам'ятаємо, як блискуче він зіграв Остапа Бендера у фільмі «Золоте теля». Як написали українські користувачі у соцмережах, наших там, тобто в Росії, стало менше. Бо геніальний актор був справжньою людиною і у житті. Він не підтримав анексію Криму і вторгнення Росії на Донбас, про що говорив публічно, тобто плив проти течії. На відміну від багатьох своїх колег, війна зірвала маски з більшості учорашніх героїв. Здається, нас уже нічим не здивуєш. Але ні, вони там можуть. І зараз про все розкажу. Є у Росії така розвага, називається «Підтримай Путіна». Хто тільки публічно не клявся у любові до господаря Кремля. І політики, і чиновники, і різні актори. Там навіть є спецзагін «Бабусь Путінолюбок». Цього тижня полку шанувальників прибуло. Президента Росії підтримали відьми. Жіночки у мантях навіть провели магічний обряд. Ні, не на якійсь лисій горі вночі під кривавим місяцем. Шабаш відбувся просто посеред білого дня в центрі Москви у старовинному особняку. Відьми читали заклинання з книг і проклинали ворогів ВВП. Хто ці вороги, вони чомусь не змогли пояснити. А з ким борються?
Со всеми. Слухайте, відьми, маю для вас роботу. А почистять карму російського прем'єра Медведєва, бо з ним якісь містичні речі відбуваються. Цього тижня права рука Путіна приїхала на ліфтобудівельний завод. Очільник уряду вирішив особисто оглянути кабіну. Ось тільки двері ліфта, щойно Медведєв зайшов усередину, підступно почали закриватися. За відсутності відьом російського прем'єра врятували його бодігарди. У соцмережах іронізують. А чого ви так переполошилися? Ліфт же вітчизняний, значить надійний. Хоча, схоже, у це не вірив навіть сам прем'єр. Зверніть увагу, коли він заходив у ліфт, рука чомусь потягнулася до дверей, ніби знав, що можуть закритися. Дональду Трампу відьми не потрібні, він сам володіє магічними здібностями. Наприклад, легко може приспати дитину. Цей кур'йоз стався під час виступу господаря Білого дому у Конгресі. На це дійство дружина президента запросила 11-річного хлопця, якого у школі дражнили через прізвище. Воно у цього парубка таке ж, як і у президента – Джошуа Трамп. Так от, під час промови Дональда Трампа Джошуа Трамп заснув. Я його розумію. Виступ тривав 82 хвилини. І, як написали американці у соцмережах, десь посередині промови ми всі були трохи як Джошуа. Я ж кажу, Трамп ще той маг. Але всіх магів переплюнув прем'єр-міністр Австралії. Бо на сімейному фото у Скотта Моррісона виявилося дві лівих ноги. Полювання на відьом привело слідство у кабінет до помічників прем'єра. З'ясувалося, що вони хотіли приховати брудні кеди свого шефа і трохи почаклували за допомогою спеціальної програми фоторедактора. Але перестаралися. Наша Тетяна Штан теж трохи почаклувала і зараз покаже, що у неї вийшло у рубриці «Найяскравіші події тижня» протягом 100 секунд. В Канаді вантажний потяг зійшов з рек і упав 60-метрову ущелину. Два провідники та інженер загинули. 40 вагонів, яких перевозили зерно, опинилися у річці. За попередніми даними, виною стало перевищення швидкості локомотиву на цій ділянці дороги. Бразильське місто Ріо-де-Жанейро накрив потужний шторм. Пориви вітру сягали 110 кілометрів на годину. Проливний дощ перетворив вулиці міста на стрімкі потоки. Вода змітала все на своєму шляху. Затоплені будинки та великі торгівельні центри. Є загиблі. 10 людей загинули внаслідок масштабної пожежі в житловому будинку в Парижі. Вогонь спалахнув на 8-му поверсі рано вранці, коли майже всі мешканці ще спали, і швидко перекинувся на інші поверхи. За свідченням прокурора, це був навмисний підпал жінки, яка мешкала в цьому будинку і мала психічні проблеми. Неймовірні пригоди з літаками. В елітному французькому курорті Куршавель невеличкий літак не встиг вчасно пригальмувати і врізався у замет. Четверо пасажирів отримали незначні травми. Ця злітно-посадкова смуга вважається однією з найскладніших у світі. А це вже Перу. Під час тренувальних польотів військовий літак приземлився просто на припарковані автомобілі. Ось камера спостереження зафіксувала момент приземлення. Фактично на дах автівки. Ніхто з пілотів серйозно не постраждав. І неймовірне освідчення у коханні. Італійський боксер Карміна Томазоне зробив пропозицію руки та серця своїй дівчині прямо на ринзі після поразки супернику. Наречена з відповіді довго не тягнула і одразу погодилася. Для Томазоне це перша поразка. До цього він виграв 19 боїв. Але, здається, цей факт його зовсім не засмутив. Виграти 100 тисяч доларів мріють художники і номінанти на цьогорічну премію Пінчук арт-центру Future Generation Art Prize. Це молоді митці 17 країн світу і міжнародному журі буде ой як непросто. Унікальні роботи бачила Анастасія Галкіна. Русалка на базі підводних човнів. Самотня пісня останнього птаха з червоної книги. Ризиковані акробатичні стрибки. Неймовірні інсталяції про народження думки. Ексклюзивні мистецькі откровення молодих художників з Північної та Південної Америки, Африки, Азії, Європи. 21 претендент на перемогу у щорічній премії Future Generation Art Prize з усього світу. Вибір номінантів був як ніколи складним. Пінчук арт-центр розглянув 6 тисяч заявок із 158 країн.
Екологія і проблеми ядерної безпеки – теми відеоробіт литовської художниці Емілії. Ось вона занурюється у воду на базі субмарин. Без кисню і гідрокостюму пірнає у крижану воду у вигляді русалки. Мета – змусити людей задуматися над проблемами забруднення довкілля. Скільки токсичних відходів нині під землею, в океанах і морях. Деякі країни сховали залишки у Балтійському морі, деякі споруди просто покинуті. Тому мій меседж глядачеві – задуматися і зробити висновки. А ця інсталяція добряче полоскоче нерви. Карколомні, ризиковані стрибки акробатів. Проблеми непорозуміння між дорослими, які іноді будь-що прагнуть удосконалити своїх вихованців і дітьми. Гнітючу атмосферу доповнюють суворі голоси. Займайся, якщо хочеш чогось добитися. Ви слышите здесь такі фрази клішировані, які говоряться родителями, любыми институциями, учителями, и которые мы должны в какой-то момент пережить, переработать, чтобы вырасти и стать как бы, ну, какими-то здоровыми самостоятельными личностями. Темний зал. Три екрани транслюють відео. Робота, яку українська художниця Анна Звягінцева назвала «Декларація про намір і сумніви». Это разговор о том, как рождается мысль. Здесь вот мы видим перформанс, которая якобы моет полы, но на самом деле она их не моют, я просто использую этот жест как материал. Мы не увидим никакой какой-то результат, какой-то созданный рисунок, да? Главное сам процесс. А в цій роботі поєднані звук і відео, відчуття реального лісу і магія. Надихнув данського художника Якоба Стенсена запис співу червонокнижної пташки. Таким звучанням він закликав самку до шлюбу, але він тоді не знав, що на всій землі його виду вже немає. І він один. Археологія майбутнього та дослідження особистості в умовах глобалізованого світу. Теми цьогорічної ювілейної премії Future Generation Art Prize, яку Пінчук Арт-центр проводить вже вдесяте. Ми дуже виросли за останню декаду. Цей український конкурс добре знаний у світі. Митці чекають 2 роки, щоб податися. Художники, яких ми обираємо, завжди прогресивні, сміливі і кидають виклик майбутньому через свою творчість. Міжнародне журі визначить переможця 22 березня. Найкращий отримає 100 тисяч доларів. А виставка молодих талановитих митців із 17 країн світу триватиме у Пінчук Арт-центрі до 7 квітня. Анастасія Галкіна, «Факти тижня». А ось назвати шедевром цьогорічну язик вже не поворухнеться. Це новий православний телефон. Цього тижня його презентували, правильно, у Росії. Апарат з кнопками, вкритий золотом, на задній панелі величезний хрест. Правда, диво техніки буде по кишені не всім православним, а лише обраним, бо коштує на наші гроші понад 100 тисяч гривень. Ну що ж, дуже потрібна річ Україні, де тільки за офіційними даними майже 20 мільйонів населення живе за межею бідності. Брали б краще приклад з Ізраїлю. Тамтешні науковці створили справжнє диво, навчилися вирощувати м'ясо у пробірці. Яке воно на смак? І коли з'явиться на полицях магазинів? Максиму Крапівному вдалося потрапити у закриту лабораторію. Їжа майбутнього. З цієї пробірки ми зможемо нагодувати увесь світ. Як в Ізраїлі навчились добувати справжнє м'ясо без вбивства тварин? У цій ізраїльській лабораторії відбуваються без перебільшення історичні події. Та чому одвічна війна вегетаріанців та м'ясоїдів добігає кінця? 13 років поспіль у неї на обідньому столі немає м'яса, риби та будь-яких інших тваринних білків. Мешканка Тель-Авіва Шир Фрідман півжиття практикує найбільш сувору форму вегетаріанства. Сьогодні у мене на ланч веганська курятина, картопля фрі і салат. На її тарілці – соєвий стейк. На смак та запах він нічим не відрізняється від звичайного. Все це завдяки генним експериментам з продуктами. У світі існують десятки компаній, які займаються розробкою замінників м'яса та молока рослинними компонентами. Ви не будете розчаровані цим стейком, мем. Вчені каліфорнійської компанії, назва якої у перекладі на українську звучить «їжа неможливого», шукають у рослинах білки, схожі на ті, завдяки яким м'ясо отримує свій запах, смак та консистенцію. Науковці дійшли вже до того, що навіть шеф-кухарі не можуть відрізнити рослинний бургер від звичайного. Такий же соковитий, така шкірка. Смакує, наче телятина.
Смак і запах – це добре, але проблема в тому, що шир не вживає і десятої частини корисних речовин від рослинного м'яса, які б отримала від звичайного. Зізнається, вона залюбки б проміняла цей соєвий стейк на справжній, якби його виробництво не впливало на навколишнє середовище. Ми маємо отримувати м'ясо більш ефективним способом, аніж за допомогою традиційного тваринництва. Сьогодні, щоб створити одну котлету для бургера, тварині треба стільки ж води, скільки людина використовує за 2 місяці, приймаючи душ. До того ж, для вирощування тварин та птиці необхідні сотні гектарів обробленої землі, багато води та енергії. Постійно треба позбавлятись від продуктів життєдіяльності. За деякими даними, худоба викидає в атмосферу більше метану, ніж нафтова та газова промисловість разом узяті. Я гадаю, це було б фантастично, якби ми вживали якісний тваринний білок, не вбиваючи при цьому тварин, не витрачаючи природні ресурси та не засмічуючи екологію. Як виявилося, це реально. У 2013-му голландським вченим вдалося виростити м'ясо в лабораторних умовах із стовбурових клітин худоби. І це був не рослинний, а повноцінний бургер, але без вбивства тварин та засмічення екології. Біфштекс із пробірки скуштували професійні дегустатори в ефірі британського каналу BBC. На смак це дуже близько до яловичини. Тоді такий бутербродик коштував $300 000. Про конкуренцію зі звичайним м'ясом не могло бути і мови. Але за кілька наступних років вчені змогли знизити ціну бургера майже у 30 тисяч разів – до 11 зелених. Це вже технологія сучасного, а не далекого майбутнього. Якщо раніше цим займалися лише стартапи, зараз цим займаються вже великі компанії. Фермери занервували. Можна втратити не тільки роботу, а й цілу галузь. І дійсно, навіщо витрачати купу ресурсу та вбивати худобу, якщо можна виростити такий же шматок м'яса у лабораторії? Для того, щоб нова технологія не спустошила їхні кишені, американські фермери звернулись до влади з вимогою маркувати як м'ясо лише той продукт, що отриманий традиційним способом, тобто відправляючи тварин на забій. Тим часом у світі стає усе більше лабораторій, які намагаються виробити м'ясо без вбивства тварин та забруднення навколишнього середовища. У цій ізраїльській лабораторії відбуваються без перебільшення історичні події. Група з 10 вчених безболісно бере у живих курей та качок клітини і за допомогою цього обладнання та складних маніпуляцій вирощує штучне м'ясо, яке нічим не відрізняється від звичайного. Простіше кажучи, це теж саме м'ясо, але вирощене у пробірці. У харчової революції молоде обличчя. Цим хлопцям не більше 40 років. Вони вірять, що їхня робота стане новим етапом розвитку м'ясної промисловості. Адже альтернативний підхід дозволить використовувати менше землі, води та енергії. Нарешті закінчиться війна між вегетаріанцями та м'ясоїдами, а гуманне ставлення до тварин перестане бути чимось ефемерним. Що ж, давайте покажу, як це працює. Усе починається з біопсії, безболісного отримання клітин з організмів птиці. Якщо ви хочете зробити якісним звичайне м'ясо, ви вирощуєте поголів'я. А ми одразу беремо клітини у найкращих та найбільш здорових тварин один раз і потім використовуємо їх знову і знову. Така селекція дає можливість отримувати дуже якісне м'ясо завжди, а не інколи. Добуті клітини зберігаються у рідкому азоті. Фантастика, але з кількох таких маленьких пробірок у майбутньому можна буде виростити тонни курячого м'яса. А тепер ми не можемо з вами довго розмовляти, тому що без рідкого азоту клітини починають страждати. Окей, давайте зробимо це швидше. Інтерв'ю не має стати перешкодою науковому прогресу, тому ми швидко перебігаємо з одного кабінету в інший. Клітини, які ми дістали з рідкого азоту, поміщають у спеціальні живильні розчини, щоб створити умови, подібні до тих, які відбуваються в організмах курей. Я сподіваюся, ваша камера побачить, як вони ростуть у цій колбі. Ось ці маленькі бульбашки? Так, ці бульбашки. Згодом вони стануть більшими, і потім ми перемістимо їх у інший контейнер. Вчені працюють з ембріональними стовбуровими клітинами. Їхня унікальність у тому, що вони можуть перетворюватися на будь-які інші клітини – м'язові, жирові, сполучні тканини. І також вони мають необмежений потенціал зростання. Наступний крок – збільшення маси, уже в інших інкубаторах та умовах. Унікальність нашої технології у тому, що ми можемо вирощувати клітини у призупиненому режимі. Нам треба контролювати процес росту, щоб зробити виробництво витратоефективним.
ефективним. Поки продукт не вийшов на ринок, їм заборонено показувати його журналістам. Проте веганка Шир Фрідман вже змогла скуштувати м'ясо з пробірки, адже вона співзасновник цього ізраїльського стартапу. Так, я веган, але це м'ясо я їла. Воно корисне і смачне, і не суперечить моїм принципам. Нині вчені по всьому світу створюють не готові шматки м'яса, а фарш. Адже м'язове волокно виготовити набагато важче. Але стверджують, що їхній продукт набагато корисніший за звичайний. Ми можемо контролювати вміст тваринного жиру у м'ясі, а отже знизити кількість серцевих захворювань. До того ж, м'ясо з пробірки не має шкідливих домішок, антибіотиків та гормонів, якими годують тварин під час вирощування. Різних збудників на кшталт сальмонел чи паразитів теж не буде. І загалом ризик отримати хвороби через харчі повинен знизитись. Але у будь-якому разі такому м'ясу ще необхідні лабораторні випробування та практика вживання, щоб остаточно переконатись у його безпечності та користі. Подейкують, що у цей бізнес вже інвестували мільярдери Білл Гейтс та Річард Бренсон. У ресторанах таке м'ясо має з'явитись через 2 роки, у роздрібній торгівлі через 5, а через 10 воно вже на рівних конкуруватиме на ринку зі звичайним. З Ізраїлю Максим Крапівний, «Факти тижня». Країна, яка просто нашпигована скарбами та артефактами. Цього тижня у Єгипті справжня археологічна сенсація. Там розкопали некрополь, у якому знаходилося 50 мумій, і їхній вік майже 2,5 тисячі років. Ці люди колись належали до верхівки середнього класу, вважають археологи. Мумії добре збереглися. Також у гробниці купа давніх артефактів. Посуд, ювелірні прикраси. Справжній скарб, Оксана. Слухай, а інколи ж копати не треба. От цього тижня в Швеції справжні скарби знайшли от на звичайному смітнику в передмісті Стокгольма. Дай вгадаю, хтось випадково викинув платівку гурту Абба? Хтось випадково викинув 7 мільйонів доларів. Серйозно, тому що приблизно скільки коштують оці королівські корони, їх ще влітку вкрали з місцевого собору. Як вони опинилися на смітнику? Поліція з'ясовує. Відомо лише, що корони були в коробці з написом «Вибухівка». Щоб ніхто не спокусився, та просто підкинули вкрадене поліція. Оксана, який це скарб? А от у Словаччині, у стародавній броварні, знайшли схованку під час ремонту, а всередині 500 срібних монет 15-17 століть. Так от, на наші гроші це десятки тисяч євро. Слухай, але все-таки, це копійки в порівнянні з реальними скарбами. Скарбами нацистів, тими ж. Міфічне золото Гітлера. Чому міфічне? Цілком реальне. Ти пам'ятаєш, біля берегів Ісландії знайшли затоплений корабель, а в трюмі 4 тонни золота? Так про цей корабель всі знали. Німці його самі потопили, щоб золото не дісталося британцям. Так, але є ще версія, що найцінніше німці перевозили все-таки не кораблями, а субмаринами. Слухай, так он же ж біля берегів Туреччини знайшли кілька потоплених підводних нацистських човнів. Недавно. І вважається, що от вони саме з того загубленого флоту Гітлера. Який же цінний вантаж перевозили ці субмарини? Чи може там бути золото, а також як нацисти евакуйовували награбовані скарби? І головне, куди? У тему занурився наш Олександр Мельников. Сенсаційна знахідка у Чорному морі. Загублений флот Гітлера знайшовся. Хто та чому потопив таємну німецьку підводну ескадру біля Туреччини? Там дуже багато було нацистів, вони втікали. Куди німці вивезли українське золото? Нові подробиці. Українське золото пропало в 845 вагонів. Та як американець знайшов найбільший скарб за всю історію морських пошуків, який належить Радянському Союзу? Це унікальні кадри, які облетіли весь світ. Батискав на глибині 50 метрів знаходить субмарину Ю-23 з так званого втраченого флоту Гітлера. Так прозвали 30-ту флотилію з 3 підводних човнів, які зникли 1944 року. Їх знайшов морський інженер та дайвер Сельчук Колай у берегів Туреччини. Субмарини знайшли завдяки мапі, на якій командир однієї з них позначив місце виходу екіпажу на берег. Із цими даними та сучасним обладнанням ми знайшли втрачений флот Гітлера. Німецькі субмарини доставляли до Чорного моря сушею, розібравши до того на частини. Спецоперація була цілком таємною. Субмарини затопили під кінець війни. За офіційною версією, через наближення радянських військ до румунського порту Констанца, де вони на той час базувалися.
Та є і неофіційна версія. Що стосується конкретно цих трьох підводних лодок, ну, я не исключаю, что они хотели вывести какие-то ценности из Турции. Вот это могло быть. Потому что там действительно Турция была одним из главных получателей немецких награбленных ценностей. Можливо, саме цінності на борту змусили німців позбутися човнів. І на субмаринах був не лише дорогоцінний метал. Рідкісні твори мистецтва та картини відомих художників. Для німців вони були не менш цінні, ніж золото. Їх ретельно описували та вивозили з окупованих територій. Серед них і Україна. Доставляли цінний вантаж здебільшого до Берліну. Але частина з них вже після війни спливає в Південній Америці. Але як картини зі сховищ Третього рейху опинилися в іншому кінці світу? Під кінець війни німці активно використовували підводні човни для транспортування високопосадовців та цінних вантажів. Подалі від Європи, де за нацистською верхівкою влаштували полювання. 44-го року Гітлер віддав серію наказів секретних про евакуацію цінності Рейха в інші країни, тобто в країни-союзники. В основному це була Південна Америка, Аргентина, Чилі, Парагвай. А вивозити було що? Про золоті запаси Третього рейху ходили легенди. І не безпідставні. Цінностей з пограбованих країн нацистським лідерам цілком вистачало, аби купити собі свободу, безпеку та навіть цілі країни. За допомогою цих коштів і цінностей намагалися створити новий рейх. Доставити до берегів Південної Америки скарби рейха можна було лише морем. І субмарини – ідеальне прикриття. У латиноамериканських водах дійсно є німецькі субмарини, переконаний відомий телеведучий Костянтин Стогній. Бо бачив їх сам під час власного розслідування. У Чилі в бухті Концепсьон знаходяться затонулі німецькі човни, де ми занурювалися. Також в Аргентині це вже історичний факт, встановлений про те, що три роки вже як закінчилася Друга світова війна, там були арештовані і ФБРівці вивезли екіпажі трьох субмарин, які належали до конвою фюрера. Там і нині цілі німецькі поселення. Латиноамериканські країни легко могли запропонувати німцям прихисток в обмін на солідну винагороду. Втеча була керівництво вищого ешелону Третього рейху. Інша справа, чи хто їм допомагав, світові якісь імперії допомагали їм тікти в обмін на якісь секрети. Узбережжя Данії, пролив Скагерак. Співробітники військово-морського музею «Ютландія» на глибині 123 метри знаходять німецький підводний човен. Його потопив британський бомбардувальник. Це одна з найсучасніших субмарин того часу. У пресі одразу запідозрили, що це міг бути човен, яким спробував втекти Адольф Гітлер разом із золотом Третього рейху. Ми зв'язалися із директором музею Гертом Норманом Андерсеном та у відповідь отримали незвичного листа. Знайдений підводний човен використовувався у якості навчального човна, але 5 травня, ще до завершення війни, хтось із німців вирішив на ньому втекти. Чому втікали і куди тримали курс, ніхто не знає. Втеча самого фюрера на такому човні маловірогідна. А от менш високе керівництво цілком могло. І ми знайшли кандидата на втечу цим човном. Ним був Ерік Кох. Ерік Кох – німецький державний діяч, вищий партійний функціонер Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини. З 1942 по 1944 обіймав посаду рейхкомісара України. Возможно, та подводная лодка, которая затоплена в районе Дании, может быть, она за Кохом и плыла. Но его предполагалось спасти, в том числе на подводной лодке. Достеменно відомо, що Кох в кінці війни перебрався на кораблі з Кёнінсберга до Копенгагена і хотів на субмарині відчалити до Південної Америки. Вивозити йому було що? Уповноваження Гауляйтера входило вилучення цінностей з окупованих територій, зокрема з України. Була сформована так називаємо українська колекція Коха. Ну, то есть награбленная коллекция. Украинское золото, три вагона, оно пропало весной 45-го года вот в районе Зальцкамергот. Судя по всему, Латинскую Америку. Судя по всему, оно там оказалось. Цікаво, що дата зникнення вивезеного з України золота практично збігається із часом, коли був потоплений підводний човен у берегів Данії.
Ймовірно, саме з допомогою субмарини і планувалося вивести цінності до нового світу разом із Ерихом Кохом. Фактично, Гітлер і його оточення готували базу для нового ривка. Туди було переправлено дуже багато всього цінності, в тому числі і того, що було вкрадено на території України. Та чи насправді у затонулій субмарині є цінності, ми, схоже, так і не дізнаємось. Піднімати її не збираються, посилаючись на солідну глибину. Таємницею залишається і доля 3 вагонів золота, вивезеного з України. Та не лише в нацистської Німеччини море відібрало вражаючі цінності. 2012 рік. Атлантичний океан. Американський шукач скарбів Грег Брукс з командою знаходить британське судно «Форт Ніколсон». Корабель нібито перевозив вантаж платини на 3 мільярди доларів. Знахідку тоді охрестили найбільшим скарбом за всю історію підводних пошуків. Платиною Радянський Союз мав розплатитися із США за постачання продовольства та зброї під час Другої світової. Та 42-го року на судно нападає німецька субмарина і топить його. 71 тонна платини призначалася для влади США як розрахунок за поставки зброї, сировини, продовольства за програмою ленд-лізу. От тільки саму платину ніхто не бачив і досі. А от англійські шукачі скарбів побачили і витягли з морського дна біля берегів Ірландії 48 тонн срібла на 38 мільйонів доларів. Скарб перевозив британський транспортник, який втопила нацистська субмарина. Море рідко розкриває свої таємниці та ще рідше ділиться своїми скарбами. Олександр Мельников, «Факти тижня». І покажу вам ще одне курйозне відео. Російський Саратов цього року теж завалило снігом. Людям доводиться самим визволяти пасажирський транспорт із заматів. А от що робити, коли застряг у полі і поруч жодного рятувальника? Але один таки знайшовся. Ви не повірите, хто це був. Дивіться. А ми прощаємося з вами до наступної неділі. До побачення. Спасибо.